Назарій Кішак, командир кулеметного взводу 72-ї окремої бригади чорних запорожців. Вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити. Вітаю, добрий день. Як ваші справи? Та воно все добре. Бригада чорних запорожців, знаєте, є моменти важкі, але переважно все добре. Головне, що стоїть піхота і виконує свої поставлені задачі. Мотивовано знищує ворога і думає про особовий склад. Це зараз є номером один у нашій бригаді, тому що комфортна служба у військовослужбовців – це успіх у боротьбі проти ворога. Ваш напрямок, Назарію, це Вугледар. Чи можете розказати нам оперативну ситуацію станом на зараз? Можливо, там за останні кілька діб, як себе поводить ворог? Ворог продовжує застосовувати артсистему, міномети, обстрілює населені пункти, ну і передній край зазвичай. Але ворог уже не такий мотивований, як був ще до Нового року. Тобто, коли він силою і кількістю тиснув на наших напрямках. Зараз ворог ховається, є де ховатись, є вже зелені густі посадки. Ну, наші дронщики, БПЛА, їх стараються знаходити та знищувати, або коригувати вогонь. Тобто бригада працює в повному цілому складі, приходить нове поповнення, мотивоване, сильне, зі злістю і прагненням знищувати ворога якомога більше, щоб кожного дня наближувати нашу Україну до перемоги. Це саме головне. Так а чому ж тоді закінчилася мотивація, власне, у росіян? Ну, тому що, мабуть, бригада отримала більше зброї і більше піхота навчилась все ж таки воювати. Знаєте, не кожен був професійним бійцем. У нас від повара до вчителя і до менеджера якихось установ, які взяли під час повномасштабного вторгнення зброю в руки. Тобто ми вчились воювати на ходу. І всі знання, які нам дала бригада, це всі знання, отримані під час бойових дій. Чи можете ви говорити про певні підсилення, можливо, з боку окупантів станом на зараз? Ну, ворог, як завжди, нарощує нову піхоту, ми це розуміємо. Не бачимо в наявності, але розвідка нам передає практично всі дані, і ми повністю володіємо інформацією, що, наприклад, на Волноваський район там заїжджає зараз підкріплення і підсилює 136-ту бригаду. Ну і, можливо, якесь там відділення з цілої бригади, так званої 155-ї морської, ще залишилось. Це вже їхні практично залишки недобитків, там, які десь вижили при певних умовах, коли ж була спроба штурмувати Вугледар. Ну, Росія має просто велику кількість людей, яких вони рахують за м'ясо, і це всім зрозуміло. Цілий світ побачив, що вони людей просто рахують за якісь кілограми, мабуть, а не за душу, знаєте, не за людей. Вони їх не цінують, і для них втратити там якусь сотню чи тисячу військовослужбовців – це просто звичайний там наказ або просто цифра на папері. У нас це все навпаки, тому що ми бережемо і ми піклуємось про свій особовий склад. У нас на першому місці це люди, їхня мотивація, їхній відпочинок, зв'язок спілкування з рідними та нормальна служба, щоб військовослужбовець був забезпечений у всьому. Оце є дійсно Збройні Сили, які, знаєте, вже навчились. Єдине, пане Назарію, єдине, що, мабуть, не вистачає озброєння, так, певного, вам для того, щоб, ну, мотивація є, я так розумію. А от, мотивація завжди є, ми працюємо систематично над цим, ну, і хлопці розуміють, що якби війна, так, півтора роки, вже йде повномасштабно, всі змучились, але в нас є час відпочити, є відпустки додому. Хлопці їдуть додому, бачать рідних, бачать дітей, сім'ю, вони там проводять якийсь певний час і повертаються повністю мотивовані. І у нас такого, як демотивація, практично не існує. Є для цього спеціально заступники з МПЗ, які працюють по своєму напрямку, які там бачать
певні якісь проблеми, зразу їх усувають. Тобто вже настав той час, коли військові почали розповідати про проблеми між собою, пояснювати командування. Немає такого, щоб щось не вирішувалось. І вирішується практично все. Головне знати проблему, зразу її казати та вирішувати. Все дуже просто. Тобто головне зараз, одне з головних умов, це фактично комунікація. Я так розумію, що у вас вона на певному рівні, на достатньому. У нас комунікація на відмінному рівні. Напряму з командирами батальйонів, з начальниками штабів бригади і відповідно з командиром бригади. Теж, який систематично і кожного дня тримає повністю на контролі всі батальйони. Саме головне – це керівництво. Якщо керівництво чує, а у нас все ідеально, то немає інших шляхів говорити, знаєте, про якісь там неуспішні операції або взагалі про якийсь неуспіх. У нас чудово все завдяки саме комунікації. Комунікація – це висота успіху. І вона має бути всюди. Чим більше буде командирів, які чують, які зразу вирішують проблему на місці, тим ми будемо сильніші і тим більше ми будемо мотивовані. Ну, вочевидь, такої комунікації точно немає у наших ворогів. Нещодавно спілкувалася з військовим там з одним, який мені багато розповідав про те, як у них там влаштовано все всередині, і про розстріли, власне, росіян він мені розповідав, і там про такі накази. Ну, просто я не знаю, як ці люди можуть воювати, власне, в таких умовах. Ну, ви знаєте, 2 місяці назад, коли 36-та мотострілецька бригада проводила певні спроби штурмових дій на нашому напрямку, то близько 70 чоловік лягло просто в полі. І люди, які назад тікали, то якийсь отряд загряди, вони просто розстрілювали своїх у полі. Ми бачили це з дрону на власні очі, як 5 чоловік лягло уже і не встало прямо вже на їхній території, тимчасово окуповані. Ну, тобто, це далеко від наших позицій, але дрон має можливість бачити на далеку дистанцію. У нас питання, можливо, Путін проводить правильну дерусифікацію, тобто, можливо, в нього завдання від якихось незрозумілих вищих чин знищити Росію, стерти з лиця землі. Ну, жаль, що воно так, що на нашій землі, але ми дуже раді, що чим день, тим менше цих паскуд, цих потвор, які просто прийшли знищувати і загарбувати наші землі, наших людей і взагалі нашу українську непереможну і неймовірну націю, яка знає, що таке Бог, що таке християнство, що таке Біблія і гаряче, тепле, добре серце. Назарій, оптимістично налаштований. Назарій Кішак, я вам дуже дякую за розмову. Вдалого вам дня, вдалих полювань і вам, і вашим хлопцям. Тримаємо за вас кулаки, дякую, ви великі молодці. Ми обов'язково переможемо і хай весь світ, всі українці не забувають, що кожного дня військовослужбовці тут тримають плече і міцний щит цілої Європи. Потрібно мотивовано посилювати військових, молитись, працювати, донатити і розвивати економіку України. Все таким робимо для того. Все робимо переможемо. Для того. Дякую, Назарій, вам і вітання вашим хлопцям. Величезна подяка, справді.